79-та бригада вже понад рік тримає оборону Мар'їнки та навколишніх сіл. Росіяни постійно намагаються захопити місто. Під час однієї з атак окупантів зупинив один десантник. Це військовослужбовець на позивний Сивий. Чоловік каже, довго чекав свого шансу знищити першу ціль за допомогою джавелінів. Там було масштабне таке мероприятие. Намічувалось з нашої сторони, але ворог перший пішов в наступ. Коли я туди прийшов, то вже на той час було видно, як техніка рухалась на побіду. І вже на той час було видно, як техніка заїжджає. Ну, не я бачив, але аеророзвідка працювала. Увесь час Сивого координувала аеророзвідка. Сивий каже, доводилось постійно змінювати позиції. Першою його ціллю стала БМП. І кожна техніка, яка приїжджала, мені вдавалося її знищувати. Змінюючи постійно свої позиції, щоб мати можливість убезпечити себе. Бо з однієї позиції стріляти дуже часто нельзя, як тільки ворог побачить. Виявити нас, де ми працюємо, тоді туди постійно почне прилітати. Сивий каже, в той день у росіян була задача захопити селище Побєду. В принципі, у них би вдало, можливо, б вдалося, бо або довелось би їх дуже важко вибивати, якби не ми там з джавеліном. Я постійно на позиціях знаходжусь, постійно чекаю ворога, але ворог вже не хоче туди їхати і не хоче знову сюрпризи свої зустрічати. За словами Сивого, за допомогою джавелін він зміг знищити 7 одиниць техніки. Ще 2 одиниці техніки підірвались на міні. Одна згоріла за невідомих обставин. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.